Мої вітання, авторська програми «Дроздов», вітаю вас. Я дуже прошу вас подивитися це інтерв'ю. Це людина, яка сидить напроти мене, вона дуже рідко з'являється на телеекранах. І це дуже прикро насправді, бо це абсолютно без перебільшення жива легенда української музики. І я з великою охотою представляю цього гостя, дякую йому, що він прийшов цю програму. Народний артист України Павло Дворський. Я вас вітаю. Дякую. Як ваше самопочуття? Дякувати Богу, тримаюся, працюю, співаю. Якщо раніше співав один з своїм колективом, своїм побратимом Назарієм Яремчуком, ансамблем «Смирічка», то зараз мене підтримують мої сини Павло Дворський молодший, В'ячеслав Дворський. Так що зараз вже є тріо «Стожари», і я. І ви працюєте? Працюю. Я дуже радий вас тут бачити, направду. Дякую. Я вас так запрошував, ну, я не знав, чи ви погодитесь, тому що я знаю, що люди такого плану, як ви, з великою певною такою настороженістю ставитесь до телевізора. Я телевізора взагалі не дивлюся. Ці всі гламурні, ну, направду кажу, гламурні телеканали всі, там, знаєте, особливо вони всі такі російськомовні і такі, якби, змоскалені, прямо скажу. Так. Я цього не розумію, і ви там не ходок, вас там навіть не кличуть. Ні. Так, як і в Радянському Союзі мене назвали націоналістом, навіть вже коли прийшла незалежність Україну, я виходив на сцену, співав «Горнусь до тебе, Україно», «Не даймо себе обдурити», «Дзвони Софії», «Одна батьківщина», то так чув, казали, от виходить націоналіст на сцену. Що йому? У нас вже є Україна, ми вже ж здійснили там це, а України ще ж як такої тоді не було. А зараз? І зараз ще треба будувати, ще немає. Тої України, про яку мріяли наші діди, прадіди, батьки, мріємо ми, наші діти. Я це питання ставлю тим людям, які проходять цю студію, власне, з вашої когорти. Там Іван Попович, ну, Василя Сенкевича ще не було, ми в переговорах з ним, так? Так. Ну, тобто з тої плеяди, які створювали українську національну музику, естраду. Чи ви маєте жаль на те, що люди вашої плеяди є дуже неналежно поціновані зараз в своїй країні? Я не жалкую і розумію, що життя йде вперед, наші діти підхоплюють наші пісні, вони вже міцніші, вони вже загартованіші, вони вже свідоміші. І я впевнений, що українська справа, українська пісня, українська духовність буде поступово ставати на вищий щабель. А те, що є такі моменти, ми переборемо їх, тому що були дуже важкі моменти в Радянському Союзі, коли дозволяли співати в концерті мені одну мою пісню, а то взагалі забороняли співати, тому що я співав такі пісні, як «Рідна мова», «Мама Марія», «Батькова криниця», пісні лірико-патріотичні, і мені прийшлося брати навіть псевдонім. Я під псевдонімом Павло Дністровський, і тоді думали, а можливо це якийсь московський композитор, ленінградський композитор. І дозволяли там одну-дві пісні в концерті співати. Але є така думка навіть серед цієї, як я сказав, старшої плеяди, що, власне, в той час в якійсь мірі навіть і легше було. Тому що зараз абсолютно дикий ринок, оця вся російська шоу-бізнесова тусовка з тими напомаженими, знаєте, продюсерами, вони фактично витіснили все. Вони убили на корені оте все, що було ще в кінці 80-х років. І ви просто, ну, може, ви навіть не готові до цього дикого ринку музичного, який просто убиває просто під корінь. Звичайно, але все-таки, я ж кажу, треба зціпити зуби, взятися за перо, за інструменти і творити музику, нашу музику, національну, бо це є все одно національний продукт, і маємо її дарувати людям. А ви сприймаєте це як комерцію? Звичайно, в певній мірі так. Але все одно я вважаю, що це мистецтво. Певна місія. Місія. І треба, наприклад, нещодавно ми побували з синами в Італії, у Франції,
Португалії. У вас є такий італомовний блок пісень, як був на вашому концерті. Так. І звичайно, ми бачили, ми відчували, як сприймають наші пісні французи, як гарно приймали нас і португальці, і італійці. Ми співаємо рідною мовою, співаємо в перекладі пісні мої, народні пісні. І ми відчуваємо, що наша пісня захоплює, наша пісня зачепляє оті струни серця людей любих національностей. А ви десь, ну, я боюся, щоб то не тактовно прозвучало це запитання. Ви десь самі себе трактуєте, відносите до жанру ретро-музика? Ні, чому? Багато моїх пісень сучасних, нових, на жаль, я не можу показати. Тільки, наприклад, в концертах таких комерційних, а у нас на телебаченні ви бачите, що робиться. Ну, але ви ж також могли би там заспівати щось таке, там тра-ля-ля, там ішов ні, по вулиці, навіть, побачив вікно. Навіть якщо пісня про кохання, навіть якщо це ритмічна пісня. От в мене, наприклад, є написана пісня з італійською поетесою Даніело Агостінеллі «Рагацца», дівчина. І вона сучасна, вона сучасного оранжового. А я її чув. Так, вона дуже так, така, співає, вона навіть в стилі диско, до певної міри. Так, і співає молодший син В'ячеслав. Її сприймають і в Італії, і в Іспанії, і в Франції, і в рідній Україні, і в районних центрах, і в обласних, і в столиці. Тому я не вважаю себе ретро, хоча тут нічого немає. Тут, якщо ні, гарна пісня. В кожній країні є свої світочі 70-х, 80-х років. Тому. Які збирають цілі стадіони. А, наприклад, в наступному році в мене гарний такий творчий ювілей в плані того, що моя пісня, яку я написав, коли був ще дуже молодим, було 25 років, написав пісню «Стожар». Її в наступному році 40 років. І ось сини кажуть: тато, та це хороша подія. Давай під цю таку творчу гарну подію зробимо цикл концертів в рідній Україні за кордоном. А «Стожари» — це сузір'я. Сузір'я на небі з 7 зірок. І по легенді, коли хлопець зустріне свою кохану дівчину під ясними стожарами, вони будуть щасливими все життя. А у вас є таке відчуття, що ваш час якби минув? Минув час оцієї музики, яку ви любите, яку ви створюєте. Так? Зараз нові ритми, нові мелізми, нові звуки, нові віяння, нові жанри, хіп-хоп, R&B. І це вже все. Це вже просто це історія пішла вже далі, а ви все-таки лишилися ще на своїй хвилі, так? Так, я цікавлюся, дивлюся, слухаю, і сини мені підказують. Але розумієте, є те, що називається класика. Класика не тільки у плані академічної музики, але естрадна, є класика естрадна. І вона завжди буде. І Сінатра буде слухатися звичайно, через 100 років. Том Джонс буде слухатися, Сінатра буде слухатися, Василь Зінкевич буде звучати. Назарій Яремчук, вже скільки років пройшло, 22 роки, як його немає, а його пісня, його музика звучить в серцях людей. І я це не просто кажу, це я відчуваю на концертах, коли люди після концерту не розходяться, а приходять поспілкуватися, розпитати, запитати, де можна придбати ті чи інші пісні. Тому мільйони людей хочу слухати і таку пісню. А сучасно ви слухаєте? Звичайно. Слухаю. От, а що ви для себе відзначаєте? Бо це завжди мене цікавило. Я відзначаю у ньому сприйняття світу трохи по-інакшому. Більше такої напористості, більше такої агресії. Наші пісні все-таки через призму любові до землі, до коханої, до батьків, до товариства. Ось такі вони наповнені таким струмом добра, струмом світла і віри. От з вірою ми, скільки я пісень написав, я не рахую, але старався в кожну пісню вкласти оту віру, надію, любов. Така ідеалістична музика, можна так назвати. Хоча є і пісні такі, трохи напористості в плані і оранжування, і... але все-таки перемагає оця ліричність. Ліричність, так. А кого ви, ну так, з сучасних молодих кумирів чи артистів, так для себе визначаєте? От, не моя музика, але ну, талановито. Наприклад, мені подобається Павло Табаков. Ми і ну, то, друзі по житті, так, я дуже добре знаю. І
спілкуємося, я радію, що в нього є ота українська мелодика, задушевність. І головне, я завжди хочу, щоб пісня була наповнена образом, була змістовна, щоб там не було декілька фраз, які на протязі 4 хвилин от кажуть, не треба багато слів. Ти дай таке, щоб воно долбило 4 минути, і воно, і пісня буде популярна. Хто вам таке каже? Ну, буває так, питають, що ти не в ротації, ти, в ротації там не даєш там, так. Ага. Бо ти напиши щось таке. На русском языке ти ж пишеш. Я кажу, ні, я український композитор, я пишу українські пісні, хоча кажу, в мене є багато колег. Та вам і ротації тих не треба, Боже, розумієте? По великому рахунку. Тому я ж кажу, шаную тих, хто творить. В якому жанрі? Немає значення. А що вам дійсно, пане Павло, так от кажуть, буває, що так, ти от, давай, так, що от ти по-русски напиши? Так, як ви кажете, чому тебе не видно там на Інтері, на 1+1, на СТБ, адже там... Отак прямо та, і кажуть? Так, і прямо кажуть. Напиши щось таке, щоб на протяжении 4 минут щось долбило, понимаєш? Не треба много слов. Ну, а я таке. Так, а ви з таких от нових, там, де, наприклад, Дорн, чи Монатік, чи Онука, чи навіть україномовні, чи Джамала. Вони вам цікаві? Деякі твори, от Джамали мені цікаві, Онука також так. Ну, а Дорна, я прошу не це. Навіть не так, як людське там, чи громадянське, навіть музика там, я не знаю. Ви в цьому нічого? Ну, це моя думка, я нікому не нав'язую, але коли я... Коли музика мене зачіпає, я її слухаю, дивлюся, мрію щось таке десь в такому плані написати. Але я ж кажу, ми маємо створювати таку музику, щоб нас ідентифікували як український композитор, як український співак, як український виконавець. Щоб... Тому що там є люди в Росії, в Америці, в Франції, ті, хто творять французьку музику, російську музику і так далі. Ми маємо, звичайно, чути, слухати, цікавитися, але творити національний продукт. А вас, ви болісно сприймаєте таку тотальну русифікацію музики, музичного простору? Звичайно, болісно, тому що скільки моїх побратимів і творило, і загинуло за нашу пісню, і в Сибірах було. От мій побратим Микола Бакай, з яким ми написали «Смиркову хату», «Будуймо храм», «Місячну дорогу», «Не даймо себе обдурити». Він побував маленький в Сибіру за те, що з мамою і з бабусею заспівали у хаті українську пісню про повстанців. Забрали, і він 15 років був в Сибіру. І після того він не зміг повернутися в рідний край, а він повернувся в Чернівці. І там ми познайомилися і написали ці перші пісні. І «Смиркову хату» він писав сльозами на очах, тому він сказав, Павле, я як птах летів з того Сибіру, тікав на рідну Україну, заривався в вагон з вугіллям, мене ловили на Уралі, якби не був маленьким хлопчиком, застрілили би на місці, а так вертали назад у чужину. І я розумію, що ти хотів сказати в своїй музиці, а я відчув, що сказати словом. І так народилася та пісня, яка була, стала символом любові до України, до рідного батьківського порогу. Їй вже сьогодні 33 роки. І хіба можна, не тому, що це моя пісня, а тому, що пісню цю полюбилися і діти, і молодь співає, і в Канаді, і в Америці, і в Австралії, і в Іспанії, де б ми не співали, якою аудиторії завжди люди відчувають, що ця пісня, ну, і тепер, щось вагоме. Я розумію, тепер, коли ви зараз дивитесь на те, які смаки молодих, так? Вони, ну, я так відчуваю, що вони вам не підходять, так? Ну, ні, абсолютно. У мене, я ж кажу, наприклад, старший син, він оперний співак. І він цікавиться прекрасними групами, і іноземними, і свої, українськими, і В'ячеслав молодший. Я радий, що вони цікавляться. Але в той же час ми стараємося творити свою музику, свою ту мелодійну, патріотичну,
національну музику, оркеструвати народні пісні. А вам десь може ви так самі для себе, ви ж аналіз для себе також робите, так? Чи може є якийсь такий певний ефект, ну як сказати, ефект такої втоми, так? Тому що люди не можуть постійно і навіть в музиці мати якісь патріотичні мотиви. Музика повинна нести також і інші, якісь ліричні речі, якісь особисті. Ні, розумієте, от я щасливий, що в мене були ті автори, багато їх немає, а зараз працюю з такими авторами, як Вадим Крищенко, Віктор Герасименко, Павло Лукновський, молодими авторами Петром Магою, Ігорем Маковичуком, які пишуть і ліричні тексти, і лірико-патріотичні. От у лютому 2014 року разом з вашим краянином Богданом Пісним ми написали пісню «Реквієм пам'яті героям Небесної Сотні», назвали її «Ангели Майдану». Ну, то, я думаю, що кожен громадянин, незалежно, чи він займається музикою, чи він, я розумію, має вкласти свою лепту подяку тим, хто віддав своє життя за Україну. Де ви зараз більше мешкаєте? Зараз, ви знаєте, в Києві і в Чернівцях. Тобто ви так на два міста? На два міста. Старший син з невісткою живе в Чернівцях, наша хата там. І молодший син з невісткою живе тут у Києві. Тому місяць в Чернівцях, два тижні в Києві. Концерти на Черкащині, концерти на Львівщині, концерти на Волині, концерти на Київщині. І концерти за кордоном, і постійно в Русі. А, ну, знову ж таки, це, може, таке шкурне питання, ви не ображайтеся, не так? Не ображаюся. Зараз артист такого плану, як ви, в якого переважають лірико-патріотичні мотиви, так, які якби не є комерційним з точки зору радіо, телебачення, там так, кліпи, всякі шоу і так далі. Так? Тобто ви маєте певну свою нішу, таку досить традиційну, ви вірні цій ніші і ви йдете з тим по цілому життю. На це можна жити? Звичайно, можна, тому що... Бо зараз... є така думка, що якби наші світочі, вони якби, ну, там, такі могікани музики, як ви, як Зінкевич, що якби, ну, в них не все добре так, якби, в фінансовому плані, так? Що вони програють. Ні, я не кажу, що це особисті питання. Так, але, даруйте, що я це запитав. Але коли ми працюємо, ми маємо за що жити. І я хочу сказати, що зараз у нас аудиторія трошки змінилася. Ми працюємо з синами, і вже має В'ячеслав свою аудиторію. Він співає, наприклад, пісню, яку ми написали разом з його хрещеним батьком Назарієм Єремчуком, така пісня «Плотогони». Він з дитинства дуже любив цю пісню, написано про тих хлопців гуцулів, які сплавляли ліс по бурхливих ріках Черемош, по Черемоші. І він працює з гітарою, ми працюємо і інструментальними фонограмами, і маємо електропіано, залучаємо інструменталістів. Так що ми поєднуємо обробки народних пісень, співаємо в трьох дуетами, патріотичні, естрадні, пісні, які стали вже шлягерами, і стожари, тобто, і пісеньку. Тобто гріх скаржитися? Звичайно. Треба про то, підлежачий камінь, так, вода не тече, треба про то не бути. Ми працюємо серйозно, ми працюємо платні концерти, працюємо з аудиторією, на наші концерти ходять лікарі, вчителі, працівники культури, ветерани. На концерти ми запрошуємо постійно родини ветеранів АТО, самих учасників АТО. Робимо благочинні концерти і прямо в залі віддаємо родині чи тим, хто цього потребує. Працюємо в госпіталях. Тому поєднуємо і благочинно, хоча це не акцентуємо, не афішуємо, тому що це порівняно, що роблять хлопці на передовій, то це тому це як закон. А ви от, ну, багато таких артистів, які, наприклад, за кордоном, шістдесятники, сімдесятники, сімдесятники, вони якби розуміють, що час не стоїть на місці, так, що їхня аудиторія якби старіє разом з ними, що ну, якби це фізіологічний природний процес, це зрозуміло. І, а молодих треба зацікавлювати, і вони дуже часто роблять такі сучасні ремікси своїх хітів, так, і видають цілі альбоми реміксові в такому в стилі хаус, в стилі електронної, клубної музики, дискотечної. Вас щось таке цікавило би?
Це, звичайно, це такий варіант може бути. Але я ж кажу, от, наприклад, ми випустили альбом до 40-річчя моєї творчої діяльності і назвали його «Горнусь до тебе, Україну». І зробили тур і за кордоном, і в Україні. Так приходила і молодь, приходили і старші люди, приходили люди, які виросли на моїх піснях, на піснях Назарія і Зенкевича. Тому ці пісні, які вже на слуху, які стали хітами, їх можна, звичайно, і по-інакшому обробити, аранжувати. Звичайно. Це ми робимо, адже, наприклад, зовсім по-інакшому звучить пісня «Стожери» з тих пір, як ми написали 40 років назад. Чи пісня, так, там була оркестрова версія, зараз вже така більше стала. Чи та пісня «Шписанка», чи пісня «Мама Марія», чи «Смиркова хата». І я ж кажу, співають і молоді, і співають на фестивалях, і діти співають. Ну, звичайно, що час іде вперед, нові ритми, нові віяння. Але я ж кажу, от пройшли роки, пісня «Червона рута», в якому хочете оранжування? Це «Червона рута», так. «Червона рута». Виходить, людина співає «Черемшину», «Черемшина» звучить. «Рідна мати моя» звучить пісня. «Очі Волошкові» звучить, «Кохана» звучить. Тому в залежності, який матеріал, незалежно, коли написаний, але вкласти в нього, якщо прекрасний співак, чудове виконання оркестрове, і пісня звучить, як і ті пісні, які залишили нам, і співаючи Челентано, Хуліо Іглезіас, пісні, які Туто Котуньо нам дарував, які в Палаці Україна, я був на концерті у нього, і вийшов він з гітарою, і з оркестром заспівав пісню «Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирає». І каже: «Дорогі українці, та це ж перлина, такі пісні вічні, не цурайтеся свої пісні, не цурайтеся рідної мови, співайте своєю мовою, даруйте свої пісні, ви прекрасні». Про що можна говорити? Це говорить мій колега, іноземець, іноземний співак. Я вас запитую, я вас представлю як людину, яка рідко дає інтерв'ю, чи принаймні не так часто, як там інші діячі мистецтв, що так в лапки можна взяти, звичайно. Що б ви хотіли сказати людям, які зараз чують, це вже на завершення? Зараз люди на нерві, в них багато що є депресивного. Вони бачать, що це все йде не туди, що дуже багато смертей було намарно, і люди відчувають марність пожертв. Тому що, ну, ви розумієте, корупція навколо, і люди живуть в цьому, і живуть, і це вже, знаєте, ж, я не хочу багато про це говорити. Ви відчуваєте нерв сьогоднішнього дня. У вас є своя аудиторія, думаю, вона буде вдячна вам за ваше резюме в сьогоднішньому ефірі. Хвилинка ваша. Я хочу, щоб ви прийшли на наш концерт з синами і відчули ту атмосферу, яку ми даруємо через слово, через пісню. Багато хто приходить на наш концерт просто побачити Павла Дворського і його синів. Але після концерту це зовсім другі люди, зовсім другі очі, зовсім другі серця. І коли вони не хочуть розходитися, приходять до нас, щоб зробити з нами світлини, щоб подякувати за рідну українську пісню, за рідне українське слово. Тому завжди за бідою завжди буде добро, злагода, любов. І треба разом об'єднуватися, як співається одна з моїх пісень. «Товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися в коло» на вірші Богдана Гури. Я впевнений, що це коло, отак як було в Геної, коли ми виступали місяць назад, коли ми заспівали цю пісню, народ, українці, італійці взялися за руки і створили таке коло, що автомобілі, а це на вулиці був, на площі перед церквою, автомобілі, італійці зупинялися, вставали і аплодували. Пісня наша невмируща, слово наше чудове, цілюще. Тому і з піснею, і з рідним словом, і з молитвою ми обов'язково побудуємо той храм добра, любові, рідну Україну, про яку мріяли
мільйони. Дякую. Сотні мільйонів українців. Дякую, дякую за таке дуже світле інтерв'ю. Я вважаю, що кожне покоління має мати щось своє. Нехай молоді мають свою музику, нехай вони слухають. В той час ви, такі як ви, повинні бути в цій країні, повинні бути пошановані. Тому я дякую, що ви прийшли в цю студію. І дякую за кожне ваше слово. Дякую. Народний артист України Павло Дворський був гостем цього ефіру. Я дуже задоволений, що пан Павло тут. Дякую, що ви нас дивилися. Бережіть себе, всього доброго вам. Дякую ще раз. А тепер буде фотографія. Я без фотографії звідси не піду. Зараз попросимо фотографію.